нас є заявка, яка не скасована судом. Те, що говорять співробітники міліції про порушення благоустрою, це їхні вигадки. Для того, щоб мати висновок про порушення благоустрою, має бути припис відповідної установи КМДА. В них цього припису немає. Вони діють незаконно, і ми це повинні розуміти. Значить, тримаємо кордон, захищаємо наше майно, з міліцією в сутички не вступаємо.